Як будували, пам'ятаю, що розказували старші люди, що то були майстри з Закарпатті, як будували, то один вбився. Йшов, а другий, що пустив йому якусь пленицю на голову, якось чи так. І та, що у школі лежав наряджений там. На пенсію, то вже туди. Та й доти доходив так десь до церкви, де коли була відхідна неділя. А більше що може було? Хто часи такі були, що най Бог боронить, навіть не вертають ті часи. Вся гора, що все є, звідси, то все по совістку було. То все засадили за Союзу, то як його фамілія була. Там він був помічничим, тоді був такий приказ, і засадили, а туди позаверхи, наверху, то ми називали Долічний верх. То так був як стадіон, такий пляж, що ніде ні корчі не було, то Ксьонзово було. Бо Ксьонзово поле було від Перегінська, така смуга, аж до Стрембе, до Книжівського. Але то все вперше люди брабліли то. А потім вже як. А котрого ксьонза? Та то я ще пам'ятаю, Проскурницький був такий ксьонз. Проскурницький, він вже був інвалід на візку, їздив на хім, на колясі, то от та дорога, що йде, від туди, попри мого Романа, попри то туди ніхто, то була Ксьонзова дорога лише, така вузька, що ніхто не туди не ходив, не їздив, хіба десь так пішки перейти. А то була Ксьонзова дорога, і в той город, де та резиденція стара, знаєш, де що побудувала хату Перегинська, і на онтій стороні, що Василь той побудував хату, то все Ксьонзові, і Люська та Петсичина, то все Ксьонзові городи були. А ну слухайте, ну коли не було того каналу Ріпенської води тої, то там що було, так рівнина? Ну, а я ж. Була рівнина, там вільхи росли, дуби, ще б ні донедавно було дубові, де Богдан той Палямар жили. А така зворена йшла туди. Де тепер Роман, то теж на Ксьонзові тім, але там то був такий невжиток, що то ні орали, ні нічого. І зворена йшла від того влазі, що це оже. І Роман то йшла зворена, і так долів йшла по городах, посеред городів, аж виходила туди тому. Аж туди, де Михайло Ковалів, аж туди. А потім вже як канал, прокопали канал та пустили у канал відсе, що йде відсе від вас, та зворена, і вже сі там кінчить. А я зворену, то тут завіз, бо то йшла на город, я там камінь такого нам возив, то та й кидав. То було коло церкви, як того ще каналу не було, то воно таке рівно було з А церкви. то був город лісництва. Тут, де Павліна Федорівна жиє, то лісничівка, то там лісничий був. То город був спожний там. Тут, де вона грядки Павліна Федорівна, ще там грядщини має, то там такі ельми грубі росли. Що росло? Ельма, дерево таке, ельма.
і ясені. О. І так рівно було, то я собі ще тепер представляю, як то було. А того каналу не було, ні того мосту, нічого не було. Ну, так. Та і тих хатів так не було. Не було нічого. Ті хати, де тепер, де ви, де панайда, то все, то було лісничо.